Чуттєва Таяна представить у Львові альбом «Тримай мене». Незабаром ви почуєте пісні «Откровення» про найголовніше і найважливіше почуття – про кохання. Ця платівка вже здобула визнання шанувальниками співачки та масу позитивних відгуків музичних критиків. «Тримай мене» назвали одним із кращих україномовних альбомів минулого року. Насичений емоціями вечір надовго залишиться в пам'яті, тож не прогавте 30 листопада, нічний клуб та концерт «Арена Малевич». Початок 20:00.